Скажи, будь ласка, ты киянин? Сейчас живу в Києві, да. Ні, просто жіночки почали кричати «молодець», я думаю, може, сусідки прийшли. А дивись, на мій погляд, ми не даремно тобі вчора дали можливість сьогодні бути на сцені. Спасибо. Це було краще, ніж вчора. Спасибі. Андрій Інкін. Андрюшка. Опять обнимаемся. Давай обнимаемся. Боже, как хорошо ты красиво спел. Вообще, потрясающе. Спасибо. Анна Ивановна, ну скажите, как вам Андрей? Ну ты же мой онучик, я же не могу сказать погано, але все дети гарні, все гарно спевают. Але это же мое, мне оно найкраще. Стыть грыть костюм. Стыть грыть? Ну ладно, слушай, какой костюм? Все слушали, как ты поешь, причем есть костюм. Молодец. Спасибо. А що він у вас така пригода? От ми йому тут весь час кажемо, у нього щось відбувається, розумієте? То у нього костюм пропав, то у нього ну, там ще... Ну що ви зробите, коли... Ну, значить, комусь подобається таке, щоб забрати. Ну, нехай носить на здоров'я. На здоров'я. Спасибі. Я всіх мальчиків об этом спрашиваю. Якщо вдруг він буде колебатися, у нього буде один шанс услышать, чому тебе потрібно взяти. Я буду делать все, Ігор Васильевич. Я буду слушаться, я буду стараться, я буду просто... рвать одно место, ну, я покажу, что вы не зря меня выбрали. Вы тут кричали «Браво!» Чи це вас підбила світка? Ви знаєте, я не добачаю навіть в очках. І для мене просто враження, він співає від душі, розумієте? Мені здається, що він трошки переграв. Він якось занадто перенісся в Іспанію, ні? Все, все, я не правий. Добре, я вас почу? Ні, я не вірю, щоб він переграв. Ні, ні, Віктор. А до вас взагалі нема питання. Ви його прихильниця номер 1, 2 і 3. Ігор залишив.